вітаю всіх, хто разом з нами радіє життю і бореться водночас із його негараздами. В студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Коли відбувається перебудова суспільства, як от зараз, коли на дворі криза, дають про себе знати представники дивних професій. Більше стало в громадському транспорті кишенькових злодіїв, більше з'явилось оголошень від знавців людської долі, що за кілька сотень спрогнозують наше майбутнє і вкажуть, де заробити мільйон. Тобто одні обкрадають, інші ніби дають, хоча по суті теж обкрадають. Та більшість із нас винні самі, бо є надто піддатливими на вигадки псевдовинахідників. Сьогодні застережемо вас від тих, хто посягає на ваші банківські картки, хто в обмін на банальну інформацію, викарбувану на шматочку пластика, обіцяє мільйон, а взамін аж нічогісінько не вимагає. Чи так це і де підвох? Зверни увагу далі. Шановний друже, пропонуємо тобі взяти участь у розіграші цінних призів. СМС та інтернет-листи подібного змісту приходять зараз чи не кожному. Пишуть таке, щоб виграти приз, треба мати пластикову банківську картку. Це нульова ймовірність. Варто чи не варто, наша справа застерегти. Умови конкурсу, що приходять на емейл, такі. Надішліть інформацію, що вказано на вашій картці. Вся інформація, яка нанесена на пластикові карти, є конфіденціальною. Если человек подписывает, заключает, клиент заключает с банком договор, в договоре четко прописано, в случае разглашения информации клиентам третьим лицам, вся ответственность за разглашение информации и за дальнейшее использование этой информации лежит только на клиенте. Якби ж то знання, коли листи з пропозицією виграша надходять купами, важко втриматися і не пограти, урізноманітнивши нудне офісне життя. Приходиться з дуже багато різного спаму. Я вважаю, що дуже ненадіжні якісь виды доходов. Честно говоря, я не слишком часто пользуюсь электронной почтой, но на мобильный бывает приходит. Тож відправили дані, не дивуйтеся, якщо через деякий час на вашому банківському рахунку, де раніше лежала кругленька сума, виявиться. Это фактически простой обман. Мы сталкиваемся с этим очень часто, в частности в спаме. Множество изготовителей программного обеспечения, которые занимаются системой безопасности, постоянно совершенствуется, создают новые фильтры, какие-то антиспамы и так далее. Их, как показывает практика, их надежность весьма сомнительна. Але коли ти не хакер, а звичайна людина, рано чи пізно ти попадешся і відправиш дані, і тебе точно обдурять. Адже підступи таких посиланнях на поверхні, у самих умовах конкурсу. Ну дайте нам много денег, і ви что-нибудь за це получите. І в цьому випадку гроші вам ніхто не поверне. Виплатити втрачені кошти банк може тільки, якщо картку було підроблено, кажуть у службі безпеки банку. Интернет, на мой взгляд, это информационная оболочка. Но если вы заключаете какие-либо договорные отношения, вы должны, по крайней мере, убедиться благодаря интернет-изданию, где это находится, и попробовать все-таки обменяться документальными носителями. Зверни увагу, ліниві чи надто зайняті власники пластикових карток можуть потрапити в іншу пастку. Поповнити рахунок свого мобільного телефону за допомогою інтернет-сайтів. Сир у цій мишоловці виглядає досить ласо. Не знімається плата за переказ коштів, поповнювати рахунок можна навіть на 1 гривню. До того ж, не треба нікуди ходити. Просто сиди собі за комп'ютером і гроші на рахунок приходять майже одразу. Схема здійснення операцій така сама – ввести інфу з банківської картки, а з неї ж і знімають гроші. Є суть множества різних програм, які просто будуть знімати цю інформацію, якщо у вас не стоїть фаєрвол. Тобто, крім антивіруса, є ще фаєрвол. Навіть якщо ви не користуєтеся інтернетом, а просто маєте мобільник, теж є вірогідність потрапити на гачок шакраїв. Вам може прийти смс, в якому вас привітають з виграним призом, попросять допомогти хворій дитині чи пожертвувати на благодійність. І якщо б це була нормальна акція, тут має бути позначка про організатора і про контактний центр для абонентів. Зверни увагу, на ваш номер можуть не лише написати, а навіть зателефонувати. Лінія прослушується, буду краток. По телефону ни в коем случае такую информацию давать нельзя, потому что это может быть любой человек, выяснивший телефон клиента и пытающийся выяснить его персональную конфиденциальную информацию. Людям рекомендуют снимать карточки в самих не в банкоматах на улице, которые отдельно, а допустим, где находятся в банках. То есть там как-то более надежно. Якщо ви помітили, що з вашого рахунку зникають гроші, перш за все зверніться до банку та заблокуйте свою картку. Ну що, дійшло? В житті багато людей, які хочуть вас обдурити, але це аксіома життя.
Тож будьте пильними і звертайте увагу на деталі. Лишилися питання? Заходьте на сайт www.ramus.com.ua. Дізнавайтеся більше. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Завтра будемо вас збуджувати, тобто пробуджувати ваші життєві сили за допомогою афродизіаків. Готуйтеся! На сьогодні ж все. Зверни увагу, каже, до побачення. А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус.